у Європі може бути війна. Ми повинні допомогти Україні виграти. І найголовніше – це результат. Чи можна сказати, що Росія час від часу провокувала НАТО? Ми живемо в епоху провокацій. Я ніколи не був у Криму, але колись поїду. Я там був один раз, і мені прикро, що лише один раз. Чи вписуються українці в європейську сім'ю? Це ніхто не ставить під сумнів. Радянські часи були нещастям. Вітаю всіх на каналі Ukraine World News. Це проєкт інтерв'ю без кордонів. Моє ім'я Дмитро Пустовіт, а наш сьогоднішній гість – Ілгвар Склява, надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні. Вітаю. Вітаю. Як почуваєтеся? Дуже добре, не можу поскаржитись. Отже, перше запитання, трохи загальне, але я хотів запитати вас про це. Тож, як сьогодні Латвія оцінює стан своїх дипломатичних відносин з Україною? Гадаю, що в нас чудові двосторонні відносини, чудові дипломатичні відносини. У нас дуже добрі контакти між нашими урядами, між нашими дипломатичними службами, між нашими галузевими міністерствами. Отже, співпраця дуже хороша. Гаразд. Які основні цілі та пріоритети Латвії в розвитку співпраці з Україною? Звичайно, головні цілі визначає ситуація, в якій зараз перебуває Україна. А це воєнна ситуація, воєнні дії. Ми повинні допомогти Україні виграти цю війну. І це диктує в основному всі пріоритети. Це дуже велика військова співпраця, це дуже велика гуманітарна допомога. Це дуже велика участь Латвії у відновленні України вже зараз. Так, ми ще будемо говорити про майбутні відносини і, звичайно, про військові відносини, бо це одне з найцікавіших, особливо після того, як ми станемо частиною НАТО та Європейського Союзу. Але трохи пізніше. А як Латвія визначає важливість підтримки України в контексті сучасних геополітичних викликів? Ви знаєте, в Латвії досить чітко розуміють, що це агресивна, загарбницька, імперіалістична війна, яку розпочала Росія, і її потрібно зупинити. Інакше ми ризикуємо тим, що увесь європейський континент опиниться в одній великій війні, якщо її не зупинити тут, якщо ми не встановимо межу. Ось як ми бачимо це в геополітичному контексті. Але, звичайно, латвійський народ також має історичну пам'ять. І, звичайно, вона не є абсолютно чорно-білою. Ми чудово розуміємо, чого прагне Росія в Україні, як намагається відновити імперію. Ми це прекрасно розуміємо. Тому вам не потрібно переконувати нас, хто тут винен, хто жертва, а хто захищає свою свободу і свою країну. Це добре, що нам не потрібно хоча б вас переконувати, бо є й інші країни в цьому світі. Це зрозуміло. Це залежить від геополітичної ситуації, історичної пам'яті, так би мовити, і в основному від настроїв у суспільстві. Загалом, чи можете ви назвати геополітичну ситуацію в світі складною? Усе змінилося. Світ однозначно став більш фрагментованим. З'явилася агресивність, спроби, так би мовити, відновити якесь імперіалістичне минуле. І прояви цього всього добре видно. Це, очевидно, зазнає невдачі. Адже йде всупереч прогресу людського суспільства, всупереч історичному розвитку. Але ці хлопці продовжують це робити. Так, це складна картина. Не дуже мирна. Є додаткові проблеми, які розпалюють багато інших факторів, такі як міграція,
Зміна клімату, нерівномірний економічний розвиток, економічна відсталість деяких країн, відсутність робочих місць. Люди виїжджають в інші країни, перетинають кордони. І, по суті, нам доводиться мати справу з усім цим. Це дуже складна картина. Чи є у вас відчуття, що чим далі люди рухаються вперед у своїй історії, тим більше проблем вони отримують? Тут одному важко впоратись. Я за освітою історик. Можна і самому спробувати розібратися. Але треба залишити це історикам та створити передумови для того, щоб прийти до якогось компромісу. Усе завжди має дві сторони. Танго – танець на двох, так би мовити. Не можна зробити це самотужки, цього не досягти поодинці. Кожна нація має свої проблеми в історії та з сусідами, які, очевидно, можна вирішити. Проте має бути політична воля, а також допомога істориків, щоб пояснити в основному контекст, передумови, причини та наслідки. Як ми вже говорили, Україна хоче стати частиною європейського світу, Європейського Союзу і, звичайно, частиною НАТО. Які кроки робить Латвія для підтримки України в її євроатлантичній інтеграції? Ми можемо розділити на дві частини – Європейський Союз і НАТО. У Європейському Союзі, звісно, ми дуже багато допомагаємо в політичній підтримці України на форумах, на засіданнях структур Європейського Союзу, але також ми надаємо практичну допомогу бізнесу, державним структурам, ділимось знаннями, ділимось досвідом. Які процедури ми проводили, коли входили в Євросоюз, чи готувалися до вступу? Це і секторальна допомога, наприклад, сільському господарству. Це також правові структури, адже вам доведеться вивчати, вам доведеться перекласти та імплементувати безліч нормативних актів Європейського Союзу. Для того, щоб поєднати економіки єдиного європейського ринку та України. І зробити це непросто. Це потрібно зробити, це можна зробити, але це нелегко зробити. На це потрібні час, ресурси і знання. І ми їх маємо. Загалом це абсолютно правильне рішення для України – піти і приєднатися до Європейського Союзу. Я можу говорити від імені своєї країни, що членство в Європейському Союзі забезпечує найшвидший економічний, політичний розвиток нашого суспільства. І це, по суті, найшвидший шлях вашого розвитку як сучасного суспільства в сучасному світі. Як це змінило вашу країну? Дуже сильно, дуже. В основному, в усіх секторах. Ми навчилися працювати на єдиному ринку. По суті, в нас єдина валюта. Насправді, це смішно, але поняття або слово «іноземна валюта» майже зникло. У нас тільки гроші. Я маю на увазі євро. Технічно це не валюта, але це гроші. Тобто людям не потрібно нічого міняти. Чи вони їдуть до Німеччини, чи залишаються в Латвії – це ті самі гроші. Тому з цим проблем немає. Але це також співпраця. Бо здебільшого ми маємо основний ринок збуту в єврозоні. Незадовго до вступу у Європейський Союз ми вже мали торгівлю, зовнішню торгівлю, близько 70% із країнами Європейського Союзу. Можете собі уявити. Тому все, що ми виробляємо, все, що ми продаємо, є конкурентно спроможним. Уся продукція є конкурентно спроможною на ринку. Оскільки ми така маленька країна, ми не можемо вижити без експорту. Отже, експорт і конкурентно спроможність. Переважно з цим зростає рівень життя в країні. Рівень життя, а також інші галузі.
Як у всьому сільському господарстві, є багато питань щодо аграрного сектора, а наша земля набагато бідніша порівняно з українською. Та все одно це величезне покращення порівняно з попередніми часами. Я маю на увазі, що ми виробляємо зерно, ми виробляємо агропродукцію та експортуємо її в набагато більших обсягах, ніж це було за радянських часів. Власне, радянські часи були нещастям в аграрному секторі. Колгоспи – це були злидні, але зараз все приватне, і приватне виробництво зростає з кожним роком. Єдине, що цьому загрожує, це зміна клімату чи якісь інші проблеми, пов'язані з ним. Отже, так. Це модернізація всієї країни, абсолютно. Зокрема, інфраструктури, що, на мою думку, також дуже цікаво у випадку з Україною. І тут, гадаю, в нас є багато чого для майбутніх спільних проєктів. Це справді надихає. Абсолютно. А друга частина – це, звичайно, НАТО. НАТО – військова структура. Ми повністю розуміємо і повністю підтримуємо аргументи України та її політичну волю вступити до Альянсу НАТО. Абсолютно. Це військова організація, це оборонний альянс. Він організований для захисту своїх країн-членів. А Україна має колосальний військовий потенціал. Безперечно, ваша армія веде війну проти Росії, і це справжня війна. Жодна країна НАТО не робила цього за останні роки. Отже, у вас є досвід, у вас є обладнання, воно і далі надходить усе більше і більше, і ви будете мати його ще більше. У вас є і буде підготовка. Із самого початку війни, і трохи до її початку, Латвія бере участь фактично як у постачанні зброї, так і в постачанні військової техніки, необхідної українським збройним силам, а також у навчаннях солдатів у Латвії. Наше Міністерство оборони публічно оголосило, що ми будемо проводити навчання для 3000 українських військовиків на рік. Це наша мета на тепер. Так, ми вже трохи поговорили про зброю, а ви могли б конкретизувати? Я б не хотів розголошувати. Можу сказати, що ми поставили ракети «Стінгер» незадовго до початку війни, в основному напередодні. І я впевнений, що їх добре використали для захисту Києва. Добре, а щодо військових навчань? Чи є плани проводити їх разом з Україною чи іншими країнами НАТО? Ми співпрацюємо з іншими країнами НАТО в проєктах, у процесах навчання, адже в нас не вистачає кадрів із деяких специфічних фахів, військових фахів. Чи ми це робимо в Україні? Ні, я не можу сказати, що ми зараз робимо маневри тут, в Україні. Гадаю, це не принципово. Я маю на увазі, що ми робимо це в Латвії. І найголовніше – це результат, якість підготовки солдат до бою. Чи відчуваєте ви себе в безпеці, як одна з країн НАТО? Так, очевидно. Очевидно, це також технічна річ. Я маю на увазі структуру технічної підтримки. НАТО має АВАКС – систему дальнього радіолокаційного стеження. НАТО має більше ресурсів у розвідці, нагляді, у керуванні повітряним простором, чого ми, як окрема маленька країна, не маємо. Отже, це колективні зусилля. Абсолютною правдою є те, що НАТО сильне настільки, наскільки кожна країна робить внесок у НАТО. А деякі західноєвропейські країни кілька років тому не робили достатньо внесків. Зараз усі, так би мовити, прокинулися через війну в Україні і намагаються поліпшити військовий сектор. Ми почали це раніше. До 2014 року ми також не досягли 2% норми витрат на оборону. А потім події в Україні стали для нас тривожним дзвоником.
бо це змінило всю концепцію, бо ми не те, щоби спали. Я б сказав, здебільшого концепція полягала в тому, що в Європі все спокійно, що на Євроконтиненті немає конфлікту. Конфлікти є деінде, десь в Африці, потенційно в Азії, на Близькому Сході. Ми готуємо експедиційні сили. Разом з іншими, то вирушаємо туди з якоюсь місією. Але це в іншому місті. У нас є готові до роботи мобільні сили, невеликі за чисельністю, але добре підготовлені і навчені. А потім раптом вау! Дзвоник для пробудження. Я маю на увазі Крим, Донбас і це Європа. Це на європейському континенті. І тоді ми розуміємо, що ні, це ще не закінчена справа. У Європі може бути війна, і ми повинні мати серйозну оборону територій, повинні модернізувати всю систему озброєння, обладнання тощо. І це процес. У певному сенсі це постійний процес, але це був справді дуже сильний тривожний дзвоник. Дуже хочу вірити, що кожна країна, яка є частиною НАТО, почувається в безпеці. Але інколи російські ракети чи безпілотники з'являються над країнами, які входять до Альянсу, як Румунія. А реакція НАТО, чи була вона досить категоричною? Чи була достатньою для того, щоб переконати Росію, якщо це трапиться ще раз, відповідь буде іншою і суворішою? Гарне запитання. Перш за все, хто має на це відповісти? Напевно, посол Румунії. Я б не коментував інші країни, але реакція однозначно має бути. На такі інциденти необхідно реагувати, і усе має бути ретельно перевірено. Звичайно, супутні інциденти також можуть траплятися, але це ненормальна ситуація. Росіянам треба нагадати, що це ненормальна ситуація, якщо порушення відбувається з будь-яких причин. У нас є один цікавий приклад, коли російський літак наважився увійти в повітряний простір Туреччини. Не пам'ятаю, на хвилину чи кілька хвилин. І ми всі бачили, що від нього залишилося. Це свого роду приклад, який показує, що відбувається, якщо вони повністю ігнорують кордони країни НАТО. Тож у нас є різний досвід і приклади. Але турецький приклад, вважаю, був дуже корисним. Іноді ми бачимо ситуацію в Україні такою, що Росія перетнула певні червоні лінії. Так, вони їх постійно перевіряють. І час від часу вона відсуває ці червоні лінії далі від себе. І так, і ні. Якщо ми дивимося на це в реалістичних термінах, вони не просунулися далі. Але вони ведуть війну в Україні. Очевидно, це реальність. Чи можна сказати, що Росія час від часу провокувала НАТО? До певної міри я б погодився. Безумовно, ми живемо в епоху провокацій. Їхня ілюзія полягає в тому, що вони є, або вони думають, що є на рівні зі Сполученими Штатами. А це не так. Росія – регіональна держава з дуже слабкою або досить слабкою економікою у світовому масштабі, якщо порівнювати її з Китаєм чи Сполученими Штатами. Росія насправді не має значення. Перевага росіян – це нафта і газ, природні ресурси та деякі інші речі. Але в цілому розмір економіки, рівень технічного розвитку, науки. Дуже багато науковців утекли з Росії і переїхали в Каліфорнію чи ще кудись, до Німеччини чи Ізраїлю. Велика кількість людей, які просто виїхали з Росії, тож це безперечно втрата. І немає кого звинувачувати, адже вони самі створили таку ситуацію. Вони, очевидно, намагаються кинути виклик, але вони не мають ресурсів, щоб кинути серйозні виклики Сполученим Штатам або НАТО в цілому. Так, це схоже на правду.
А як Латвія співпрацює з Україною в питаннях кібербезпеки та інформаційної безпеки? У нас дуже технологічно розвинений сектор кібербезпеки. Ми виробляємо обладнання, ми виробляємо програмне забезпечення. Так, і те, і те. За останній час я відвідав кілька заходів з IT-галузі тут, у Києві. Також у нас є форум 5G у Латвії, на який ми збираємо представників з України та бізнесменів, насамперед, щоб сприяти співпраці між нами в цій галузі. Але так, ми сильні. Насправді, не менш сильні, якщо не сильніші за естонців у цій галузі. Щодо гуманітарної частини, Латвія надає гуманітарну допомогу? Безперечно, так. Щодо проєктів, що це за проєкти? Що стосується гуманітарних проєктів, то насамперед це надання гуманітарної допомоги, як урядової, так і неурядової. Великі обсяги. Наприклад, ми вже реалізували декілька проєктів. Один із них – Івано-Франківський реабілітаційний центр для жінок і дітей, які постраждали в умовах війни. Усі види страждань, усі види проблем потребують реабілітації. Ми плануємо допомогти створити другий такий центр, притулок і центр у Чернігові, Чернігівської області. Дуже багато чого пов'язано з гуманітарною допомогою. Ми також займаємося реабілітацією українських військових у Латвії. Близько 200 солдатів пройшли реабілітацію в Латвії, і ми продовжуємо цю програму. Але є і інші речі. Ми сплачуємо досить значні суми в міжнародні організації та агентства ООН, а також фінансові установи, які надають допомогу Україні в різних сферах. Про солдатів. Це ж поранені солдати, так? Саме так, поранені. Ті, хто втратив кінцівки. Частини тіла? Так, так. Так, бо їх у нас, на жаль, багато. На жаль, так. На жаль, так. Це великий біль. Це правда. Це потребуватиме уваги протягом багатьох років. Це так. Як Латвія співпрацює з Україною в питаннях енергетичної безпеки та постачання газу? Ми поставили деякі компоненти для енергетичної системи після торішніх зимових атак росіян. Ця співпраця триває. Є зацікавленість наших енергетичних компаній вийти на ринок або обговорити можливості, як вони можуть вийти на ринок технологічно, а також з точки зору торгівлі, з точки зору інвестицій. Тож я б сказав, що робота ще триває. А російський газ? Минулого року Росія заявляла, що без російського газу Європа замерзне, а зараз ми бачимо, що це не так. Ви боїтеся? Я маю на увазі Латвію. Ні, це вже не лякає. Ми, звичайно, дуже сильно залежали від російського газу. А в нашому випадку ми були платоспроможними клієнтами. У попередні роки у нас не було проблем, як це було з вашою країною, як це було з Білоруссю. Коли були питання і суперечки щодо плати за газ, недопостачання і так далі, і так далі. У нас нічого такого не було. Єдина наша проблема була в тому, що нам виставляли завищені рахунки, бо є монополіст. І він добре бачить, що альтернативи у нас немає. І здебільшого це тримає нас на межі, так би мовити. З одного боку, ви не хочете зістрибувати. Вони все постачають і кажуть, запускаємо бізнес. Але тоді вони диктують ціну. І ми були в такій ситуації. І лише дуже повільно, після подій із окупацією Криму, після початку конфлікту, ми почали шукати альтернативи. Але зараз, за цих умов, шляху назад, очевидно, немає. Просто потрібен час. Світ. Увесь світ, власне.
власне, вся Європа певним чином вчиться жити без російських ресурсів або в дуже обмежених масштабах, використовуючи російські ресурси. Це потребує часу, є певний перехідний період. Але знаєте, це ціна, яку ми всі платимо. Звичайно, минулої зими в Латвії значно зросли рахунки за опалення. Дуже зросла вартість бензину для автомобілів, але ми з цим справляємося. Є альтернативи, як із цим боротися. Наука пропонує альтернативи. Є сонячна енергія, є біоенергетика, є різні можливості, які потребують інвестицій. Але це можливо. Ви можете це зробити. Як люди в Латвії ставляться до підвищення платежів за електроенергію? Ну, очевидно, ще нікому це не подобалося. Я маю на увазі, що ніхто не вітає це і не каже, що це нормально. Ні, звісно, ні. Але на те є причина. Причини треба правильно пояснювати. Питання полягає в тому, навіть якщо ви постраждали через це, ви підтримуєте справедливу справу. Ви підтримуєте те, що імперіалізм і ця військова агресія зупиниться на інших кордонах. Або ви просто змирилися з цим, і тоді одного дня злочинці прийдуть до вас додому, на ваш поріг. Я маю на увазі цей простий вибір. Мені цікаво, бо російська пропаганда час від часу каже, що Європа втомилася від війни в Україні, і люди в Європі втомилися. Це схоже на правду? Ну, це все відносно. Я маю на увазі, що це в людській природі, що жодна нормальна людина не хоче війни. Очевидно, що в цьому сенсі, звичайно, всі хочуть, щоб це якомога швидше припинилося. Але потім з'являються інші фактори. Я маю на увазі, яким має бути закінчення війни. Чи допускаєте ви, наприклад, що Адольф Гітлер буде далі просуватися Європою та захоплювати країну за країною? Або ви скажете, ні, це зупиниться тут і зараз, не далі. Отже, це політичне питання. Але, звичайно, можна сказати, що всі втомилися від війни. Звісно, це нормальна людська природа – втомлюватися від війни. Нікому не подобається бачити, як навколо нього вмирають люди. Звісно, ні. Але який тоді мир? Мир з агресором? Мир з убивцею? Ще про одні російські ресурси я хотів би поговорити. Російська атомна енергетика – це величезна проблема, як на мене. Бо санкції не зачіпають російську атомну енергетику. Ще ні. Поки що ні. Але вони використовують цю енергію як зброю. Так, звичайно, як політичний інструмент. Я маю на увазі всілякі переваги в енергетиці, якими вони користувалися. Саме так. І коли ви казали про час, що нам із Європою потрібен час, щоб розібратися, технічно вирішити проблему. То, як ви думаєте, скільки часу нам потрібно, щоб зробити цей перехід від російської атомної енергетики? Важко сказати. Дискусії тривають. Це питання порушують у Брюсселі і обговорюють країни між собою. Це, так би мовити, нерівна залежність. Вона відрізняється в різних країнах. Деякі з них мають російські технології і атомні електростанції. Деякі взагалі не мають АЕС. Це складне питання. Але я не можу назвати точну дату, чи скільки часу це займе. Безперечно, як громадянин, я також вважаю за краще від'єднати його, я маю на увазі Росатом, щоб його відрізати. Це ще одне додаткове джерело доходу, ще одне джерело впливу. Якщо вони поводяться так, як поводяться, отже, для них немає місця на європейському ринку. Це було б моє ставлення як громадянина Латвії. Якими є поточні виклики, або чи є якісь поточні виклики і перешкоди для розвитку дипломатичних відносин між Латвією та Україною? Загалом ні. Я б сказав, що немає таких викликів, які неможливо подолати.
Я навіть не можу назвати чи уявити їх зараз. Є інші виклики економічного характеру, оскільки вони продиктовані воєнною ситуацією в Україні. Функціонування фінансової системи, платіжної системи, переказів капіталу, які обмежені зі зрозумілих причин. Національний банк України встановив ці обмеження. Тож це дещо сповільнює. Якщо ми говоримо про бізнес, який приходить в Україну заснувати, побудувати щось або якесь підприємство, або якусь компанію, або відкрити якусь справу. Тож це перешкода, безумовно. Це треба вирішувати, але це не дипломатичні, не політичні причини. Ні, я їх не бачу. Гаразд. Тоді чи заплановані якісь кроки, щоб збільшити обмін студентами, культурний обмін між країнами? Так, ми намагаємося, безумовно. Латвія дуже відома тим, що залучає іноземних студентів. Здебільшого це медична освіта. Я маю на увазі, що найвищий рівень у нас має медичний університет імені Страденша. Але також інженерія, математика, інформаційні технології – усі ці напрямки є актуальними. У нас багато студентів із Західної Європи, у нас багато студентів від глобальних партнерів, південних країн чи інших регіонів світу – Азії, Індії. Ми дуже відкриті. З Україною, звичайно, проблема полягає в тому, що воєнна ситуація обмежує можливість, принаймні для молодих хлопців, покинути країну, щоби поїхати на навчання. Це завжди вимагає певних, так би мовити, зусиль, щоби досягти позитивного результату. Як це було до початку війни, до початку повномасштабного вторгнення? Я не маю точних даних, але точно були українські студенти. Ми також надавали програми, навчальні програми для державних установ про європейське право, про європейські інституції, про Європейський Союз. Потім допомога малому та середньому бізнесу. Як створити бізнес, як створити малі компанії. Це також органічно випливало з нашого власного досвіду в минулому, коли ми виходили на європейський ринок. А як щодо культурної, не те щоб співпраці, а щодо вивчення одне одного, чи є щось спільне між Латвією і Україною, чи щось відмінне? Безумовно, наука. Тут були латвійські науковці, також сільськогосподарський сектор. Відбувалися культурні обміни. Є багато творів українських класиків, перекладених латиською мовою. Але зараз воєнний час. По-перше, цей період коронавірусу багато що зупинив. А потім одразу почалася повномасштабна війна. На тепер культурний обмін не дуже серйозний. Театрами чи концертами, що гастролюють між країнами. Це просто через воєнний стан. Але я впевнений, що все відновиться. Щойно умови дадуть змогу це зробити. Так, Україна хоче бути частиною європейської культурної приналежності чи культурного, безумовно, простору для відвідування фестивалів, театральних фестивалів тощо. Абсолютно. Театр у Латвії дуже популярний. Я великий фанат театру. Потім, звичайно, музика. Будь-яка музика. Класична музика. Музичні фестивалі «Просто неба». У нас у Латвії їх багато, і ми пишаємося, дуже пишаємося ними. Хори, всі види хорів, співи. Великий співочий фестиваль у Латвії відбувається періодично на регулярній основі. Він дуже популярний. Я був вражений, коли великий хор, кілька тисяч людей із усієї Латвії співали гімн України на пісенному фестивалі Латвії влітку. Це було вражаюче, коли до них приєдналося близько 10 тисяч голосів, або навіть більше. Це було вражаюче. Так, ця сфера, культурні обміни. Ми, насправді, дуже близькі. Ми також мали українську діаспору за радянських часів у Латвії. Приблизно 40-50 тисяч українців.
які проживали в Латвії. Зараз через війну додатково приїхало ще більше людей, переселенців. Та це означає, що є зв'язки, родичі, друзі тощо. Усе це функціонувало між нашими країнами до початку повномасштабної війни. Можу лише уявити, наскільки ви зайняті, але чи була у вас можливість відвідати театр, будь-який театр у Києві чи Україні? Ні, ще ні. Знаєте, це теж маркер, який я поставив. Я сказав, я буду насолоджуватися цим, коли закінчиться війна. Тож це моя особиста точка зору. Так, у нас в Україні люди роблять так само, відкладають життя на потім. Так, є багато речей, які я хочу зробити, коли закінчиться війна в Україні. Я теж. Я ніколи не був у Криму, але колись поїду. Я там був один раз, і мені прикро, що лише один раз. Сподіваюся, що вже незабаром побуваю там. Так, поїдемо обов'язково. Латвія продовжила тимчасовий захист для українців до кінця 2023 року. Так, він буде продовжений. Не хвилюйтеся. У цьому немає сумнівів. Просто так працює влада, бюрократичний період. Коли прийде час, його продовжать. Щодо цього не варто непокоїтися. Вони отримують усі соціальні гарантії. Якщо є дозвіл на роботу, вони можуть працювати, якщо хочуть. Це зазвичай доцільно, бо інакше людина сидить у чотирьох стінах і думає лише про трагічні події та війну. Але якщо вона займається якоюсь повсякденною справою, я маю на увазі, щось робить або працює. Я бачив компанії, де працюють українці, заводи, де вони працюють. Це справді чудово, що люди можуть знайти місце, хоча б тимчасово, щоби перемкнутися на роботу, працювати і вдосконалюватися. Крім того, це їхній добробут. Чи вписуються українці в європейську сім'ю як класні працівники? Чому ні? Європейська сім'я дуже різноманітна, очевидно. Я не бачу в цьому жодних перешкод. Я думаю, що вони дуже добре підходять. Вони завжди з усіма були у взаємодії. Подивіться на історію. Звичайно, що це не просто історія, польсько-українська історія, але це історія. І це ніхто не ставить під сумнів. Я маю на увазі або повернутися до історії часів вікінгів, чи ще кудись. Це все частина Європи, торгові шляхи. Все зупинилося тільки за радянських часів. В основному. Царська Росія теж була застарілою і не дуже прогресивною. Принаймні, так можна сказати. Але я маю на увазі часи, коли Латвія була відрізана. Це прийшло тільки з радянською окупацією. Адже ми, наприклад, віримо чи ні, але з 1930-х років, протягом усього періоду незалежності, мали не швидкісне, але відносно швидке залізничне сполучення з Берліном. У Ризі можна було сісти у вагон і поїхати до Берліна чи Парижа, і це вважалося нормальним явищем. У Ризі можна було легко купити газети з усієї Європи, різними мовами. І тільки коли прийшли совєти, їхня примітивна система, вони це все відрізали. Ймовірно, через свій страх. Це триває і донині. Я маю на увазі, що вони намагаються ізолювати росіян від зовнішнього світу. Кажуть, що весь Захід занепадає і дуже поганий. І лише Росія якось духовно піднесена, що є абсолютною нісенітницею, коли ви подивитесь, що вони роблять у реальному світі. Радянський Союз, безумовно, був чи не найбільшим злом ХХ століття. Навіть коли брав участь у Другій світовій війні, начебто переміг у ній. Але якою ціною далася ця перемога? Світова війна. У Другій світовій перемогла коаліція. Не Радянський Союз. Звичайно, це була коаліція. Без американської допомоги, ленд-лізу, Радянський Союз мав би дуже мізерні, дуже погані шанси протистояти німецькому наступу. Так, але я хотів запитати,
На вашу думку, з вашого боку, Радянський Союз використовував своє становище переможця у Другій світовій війні? Абсолютно. Безумовно так. На добро чи на зло? Ні. Очевидно, вони використовували своє становище у власних інтересах. І, наприклад, процес створення Організації Об'єднаних Націй. Ми бачимо зараз цю абсолютно неефективну Раду безпеки ООН, оскільки вони можуть будь-що заблокувати. Вони мають право вето, одне з п'яти. І Рада безпеки була створена, як і вся Організація Об'єднаних Націй, була створена для більшого блага, для того, щоб робити хороші речі. А це можливо тільки тоді, коли є консенсус усіх провідних держав у Раді безпеки. Але росіяни зіграли всупереч, і згоди немає з більшості питань. Тому це дуже неефективна організація. Уже ні. Але вона може виконувати деякі нішеві завдання. Зокрема, надавати гуманітарну допомогу, освітні засоби, допомагати біженцям. Звичайно. І ще в галузі здоров'я, вакцини чи ще щось, медична допомога. Але коли справа доходить до справжньої війни, то здається все марно. Ні, вони не можуть зупинити війну. Я маю на увазі, дуже наївно думати, що ООН може зупинити будь-яку війну. І останнє, про що я хотів вас запитати. Я розумію, що робити передбачення не завжди приємно, але які ваші прогнози щодо вступу України до Європейського Союзу? На це підуть роки, безумовно. Але одна річ є очевидною. Ми дуже підтримуємо те, що Україна розпочинає, чи Європейський Союз розпочинає перемовини з Україною про вступ наприкінці цього року. Ми маємо визнати, що на це підуть роки. Це займе кілька років. Я не можу назвати точну кількість, скільки це займе часу, але це потребуватиме зусиль років. Як я сказав на самому спочатку, ви повинні домовитись про всі бізнес-речі, всі правила, всі юридичні питання, про те, як функціонуватиме єдиний ринок. Бо приєднується велика країна. Коли Латвія приєдналась до Європейського Союзу, ніхто і не помітив. Це не 40 чи 50 мільйонів, чи там близько 500 мільйонів людей, коли декілька країн приєдналися одночасно. Коли приходить країна з населенням 1,8 мільйона чи 2 мільйона країна на 500 мільйонів єдиний ринок, ніхто цього не відчуває. Але Україна – це серйозна за розмірами економіка. Це впливає на єдиний ринок. Дуже багато речей потрібно обговорити. Ця економічна сторона є найбільш детальною. Перемовини про те, як це буде функціонувати разом. Усе можна вирішити, все можна обговорити, але потрібен час, просто потрібен час. Можливо, десь знадобляться якісь перехідні періоди адаптації тощо. Загалом, я вважаю, що його потенціал великий, просто великий. Я маю на увазі, що це дасть додатковий поштовх, додатковий потенціал для економіки Євросоюзу. То економіка буде найскладнішою частиною? Ну, є і інші, які ви добре знаєте. Йдеться про правову систему, правосуддя, корупцію. Це має бути налаштовано належним чином. Я маю на увазі, що правова система повинна функціонувати, бо вона також допомагає бізнесу та економічній співпраці. Добре. Приємно це чути. Отже, я хотів подякувати вам за те, що ви тут, і за нашу розмову. Звичайно, я хочу подякувати вашій країні від усіх людей, яких я знаю, від усіх людей із України. Ми дуже цінуємо те, що ви робите для нас, і ніколи цього не забудемо. І коли ми знову зустрінемося в Європейському Союзі, Україна буде вільною, повністю звільненою від російської агресії, і світ буде іншим. Я щиро у це вірю. Я абсолютно впевнений. Дякую тобі, дуже дякую. Дякую. Отже, гостем інтерв'ю «Без кордонів» був Ілгор Склява, надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки. Дякую вам. Дякую.